На Львівщині горів ліс. Молоді сосни палали у Сокальському районі. Вогонь повністю знищив гектар насаджень. Рятувальники гасили пожежу впродовж 4 годин. Окрім дерев, згоріло і 2 гектари сухої трави та очерету. Ніхто з людей не постраждав. Загалом догасили пожежу підрозділи Сокальського району, з Червонограду, Жовкви і одна спецмашина зі Львова. Ну, наразі причини та обставини виникнення загоряння встановлюються. Серед імовірних причин це може бути і необережно кинутий недопалок, також це може бути і фокусування сонячних променів десь на розбитій скляній пляшці.